Уряд Німеччини оголосив про передачу Україні нового пакету військової допомоги, який включає різноманітне військове обладнання. Інформацію про зміст на даної допомоги розмістили на офіційному сайті Уряду Федеральної Республіки Німеччина. Новий пакет включає чотири тягачі HX 81 з чотирма напівпричепами, вісім вантажівок зі Три транспортні засоби, двох автомобілів прикордонної служби, одного систему мобільних антен, 15 далекобійних снайперських винтівок hlr 338, а також 60 тисяч патронів до них, 25 лазерних далекомірів, 5 датчиків виявлення дронів, 3840 артилерійських снарядів калібру 155 мм mm та 250 наборів інструментів з підривним матеріалом. Також варто відзначити, що в майбутньому українські військові отримують ще 435 далекобійних снайперських винтівок, hlr 338 від Німеччини. У листопаді уряд Німеччини також повідомив про передачу Україні 20 бойових машин піхоти Мардер разом із боєприпасами, відновленими німецьким концерном Аємитл. Україна буде першою країною, яка експлуатуватиме авіадесантні тактичні машини керакел від Аїнмитл. П'ять таких машин планується доставити в Україну наприкінці 2023 або на початку 2024 року. Керакел базується на цивільному позашляховику Масейдис Бензжасієлас, і виробник надає опцію встановлення додаткових елементів балістичного захисту. Німеччина також планує відправити Україні ще два комплекси протиповітряної оборони і до кінця поточного року.